Доброго вечора, 19 година. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» готова підбити інформаційний підсумок п'ятниці, 22 листопада. В студії працюють ведуча Світлана Поробок, на жестову мову перекладає Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Голову обласної державної адміністрації представили сьогодні в будинку Рад. Пам'ятний знак жертвам Голодомору встановили в Нетішині. Про безпеку державних кордонів говорили на міжнародній конференції прикордонники України та Польщі. Відремонтувати дороги, збільшити виробництво сільськогосподарської продукції, залучити іноземних інвесторів для розвитку Хмельницької області – такі плани в новопризначеного голови облдержадміністрації Дмитра Габінета, котрого сьогодні призначили на посаду. Що очікують від новообраного керівника області – дивіться в сюжеті. Хмельницький будинок Рад. З 11:30 тут почали збиратися люди. Серед присутніх на призначенні нового голови Хмельницької ОДА – двоє депутатів-мажоритарників від Хмельниччини, обоє – від «Слуги народу». Також присутні народні депутати від президентської партії, котрі прийшли до Верховної Ради за списками. Очікуємо покращення інфраструктурних всіх питань, які в нас є в області. Це дороги наші хмельницькі. По Хмельницькій області. Дорога, яка на Вінницю, ту, яку починала працювати, робити фірма з Китаю, і в інших напрямках. Переконаний, що справиться, адже наш президент, мабуть, зробив правильний вибір, якщо і погодив його, і виніс указ. Ми йому будемо, як народні депутати, допомагати. В області є багато над чим попрацювати, це і дороги, це і соціально-економічна сфера, тому є над чим працювати. Президент Володимир Зеленський до Хмельницького не приїхав. Замість нього нового очільника Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Габінета представляв перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов. Розпочалась офіційна частина о 12:30. Указ президента України призначити Габінета Дмитра Анатолійовича головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Я вважаю, що цілком реально ініціатива нормальна дорога, а не завтра Тернівчанам, Житомиряном чи Подопечанам. Я вважаю, що цілком реально важлива виробництво сільськогосподарської продукції, в тому числі шляхом оптимізації використання земель сільськогосподарського призначення, створити підґрунтя для залучення іноземних інвестицій, розвитку бізнесу, створення нових робочих місць. Так само і цілком реально розкрити справжній туристичний потенціал Хмельниччини. На представленні нового очільника облдержадміністрації – голови об'єднаних територіальних громад Хмельниччини та міські голови. Від Дмитра Габінета очікують співпраці у напрямку розвитку Хмельниччини та висловлюють свої прохання до представника президента. Адміністрування місцевих податків і зборів бажано передати нам. Основні зацікавлені в тому, щоб збирати їх повністю. І саме ми маємо повну інформацію і про землю, і про нерухоме майно, яке живе. Сьогодні перше питання – це розвиток промисловості. І дуже хотілося, щоб в цьому напрямку ми спільно працювали. Тому що ми регіон потужний, і Хмельницький без розвитку промисловості говорити там про школи, садочки – це добре, да, там поігратися, щось добудувати. Але нам потрібно відновлювати. Перше – відновити максимально, зберегти і розвиватися. Серед присутніх на представленні керівники державних установ. Прийшов на представлення начальник служби автомобільних доріг області Петро Гнедюк. Дороги, звичайно, зміниться. Проблема доріг – це фінансування. Інших проблем немає. У нас сьогодні в області є потужні підрядні організації, яких в 2014 році взагалі не було. В 2014 році було дві організації – ШБУ 56 і Хмельницький облатодор. Сьогодні ми маємо цілий ряд організацій, які сьогодні можуть виконувати роботи будь-якої складності. Анастасія Збродова, Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Дмитро Габінет народився 9 серпня 1982 року, навчався в загальноосвітній школі номер 12, потім у Хмельницькому університеті управління та права, здобув освіту і за кордоном, колишній студент університету імені Адама Міцкевича в Познані. Дмитро Габінет – кандидат юридичних наук, працює на кафедрі теорії та історії держави і права Хмельницького університету управління та права. На громадських засадах є помічником консультанту народного депутата від «Слуги народу» Миколи Стефанчука.
та засновником громадської організації «Форпост Народовладдя». За 2018 рік метрокабінет задекорував одну квартиру у Хмельницькому, земельну ділянку в Новоушицькому районі та гараж в обласному центрі. Із транспортних засобів у нього є легковий автомобіль «Москвич» 83-го року. За 2018 рік посадовець декларує 51 841 гривню за основним місцем роботи в Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті, 33 932 гривні під час роботи за сумісництвом, 161 574 гривні під час роботи в університеті Марії Кюрі-Складовської в Любліні. Сьогодні в зоні проведення операції Об'єднаних сил загинув військовослужбовець Хмельниччини Богдан Шацький. Чоловік – старший лейтенант, командир батареї у 15-му артилерійському полку. Про це йдеться на офіційній фейсбук-сторінці військової частини, де служив Богдан Шацький. Загинув чоловік під час виконання службових обов'язків. Інформацію нашим кореспондентам підтвердив керівник Центру допомоги учасникам АТО Володимир Шубковський. Військовий Богдан Шацький 1995 року. Проживав у селі Михля із Яславського району. Вдома залишилася дружина. Пам'ятний знак жертвам Голодомору встановили в Нетішині. Виготовлений він з металу, його вага 600 кілограмів. Кошти на проєкт взяли з місцевого бюджету, каже заступниця міського голови Нетішина Ольга Бобіна. Яка вартість робіт і хто автор пам'ятника, дізнавалася Леся Боровець. Пам'ятний знак у вигляді двох свічок з гаслою та з вогнем. Між ними хлопчик, зморений голодом, із зірваними колосками пшениці біля ніг. Саме таким побачив пам'ятний знак жертвам Голодомору коваль зі Славоти Артем Вольський, розповідає заступниця міського голови Нетішина Ольга Бобіна. Додає, проєктів було кілька. Першочерговий ескіз був запропонований нашим скульптором Лелях Світланою Мефодіївною. Ескіз виражався більш до пострадянського такого вигляду, тому він і був відхилений. Наступний, хто звернувся до нас, це була громадська організація «38 сотня» Устима, імені Устима Голоднюка, де вони запропонували разом з скульптором Вольським Артемом свою пропозицію, свій ескіз. Над створенням пам'ятного знаку працювали близько 3 місяців, каже автор, коваль зі Славути Артем Вольський. Додає, виготовили його з металу. Виконувалася робота листового чорного металу, 3,2 мм товщиною, в залежності там від потреб. Воно оброблено, грунтовано і фарбовано. Грунт у нас йде на ебоксидній основі, фарбовано, всі ті фарби вже зовнішні, вони такі більш декоративні. Основна антикорозійна обробка за цими грунтами. Пам'ятний знак встановлювали комунальники власними силами, не залучаючи додаткові кошти з місцевого бюджету, каже директор комунального підприємства Нетішинської міської ради «Благоустрій» Віктор Контрацький. Територію навколо пам'ятника планують з часом облаштувати. В самій програмі благоустрою ці кошти заплановані – 180 тисяч гривень. Сам пам'ятник обійшовся 134 тисячі гривень, ну, без встановлення. От. А решта коштів по плану мають піти на благоустрій навколо пам'ятника, сходинки облаштувати бруківкою, навколо зробити озеленення, посадити кущі, квіти, тобто облагородити всю територію. Дерева ми вже посадили. У темну пору доби свічка буде світитися вогнем, додає Віктор Кондрацький. На пам'ятнику є одна свічка, яка затухла, а друга, яка горить. От до тієї свічки ми під'єднали, подали напругу, і вона світиться, підсвічується вночі таким червоним світлом, ну, схоже на вогонь, на лампадку. І тут же включається у нас вуличне освітлення, прожектор прямо світиться на пам'ятник. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Офіційне відкриття пам'ятника відбудеться завтра, 23 листопада, в День пам'яті жертв Голодомору. Про безпеку державних кордонів сьогодні говорили під час міжнародної конференції в Національній академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. На конференцію завітали представники українських навчальних закладів, центрального апарату Державної прикордонної служби та їхні колеги з Польщі. Міхал Голос, ректор Вищої школи комунікації та міжнародних відносин. У польському місті Хельмі на конференцію, каже, приїхав, бо його цікавить тема міграції. Проблем міграції, який виникає в цій хвилі не тільки в Європі, але й в самому світі, є дуже поважний. Проблема міграції, яка зараз в світі і в Європі, дуже серйозна і важлива. То, що будемо мовити дійсно на конференції о
skutkach migracji, o polityce migracyjnej, to będzie ważne nie dzisiaj, nie jutro, ale za 50 lat na przykład. I te, że my сьогодні будемо говорити про наслідки міграції, про її якби важливість, то воно буде більше важливіше не сьогодні, а можливо завтра. Завідуючий кафедрою гуманітарних наук Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія на подібному зібранні не вперше. Цього разу приїхав із доповіддю про міжнародну комунікацію. Як пограничники, так і будучі офіцери флоту. Як прикордонники і майбутні офіцери флоту, ми хочемо вирішити важке питання, щоб наші офіцери будь-якої сфери спілкувалися іноземною мовою вільно, зокрема англійською мовою. Міжнародна конференція зібрала 350 науковців. Розглядається питання, які стосуються стратегічного планування на рівні адміністрації Державної прикордонної служби, на рівні інших відомств в системі Міністерства внутрішніх справ. Будуть також розглядатися питання, які стосуються підготовки фахівців для системи МВС і, зокрема, для інших структур нашої держави. За словами Юрія Дем'янюка, завдання конференції – апробувати дослідження із розвитку сектору безпеки і оборони і результати застосувати в практичній діяльності сектору. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Завтра у Хмельницькому частково обмежать рух транспорту. Про це розповіла старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. За її словами, частково обмежать рух через скорботну ходу, яка розпочнеться завтра о 16-й з Майдану Незалежності. Рух перекриють на вулиці Соборній, на перехресті вулиць Проскурівського підпілля та Проскурівської, Грушевського, Володимирської, Свободи та Проскурівської. Цілодобово знаходитися в відділенні нічного перебування Хмельницького центру соціальної підтримки та адаптації можуть зараз його клієнти. Пізньої осені та взимку, коли стовпчик термометру вночі опускається до нуля та нижче, це дозволяє робити адміністрація закладу, розповідає директор центру Дмитро Старцун. Чоловік додає, що зараз у закладі знаходять нічліг 22 людини. Як облаштовують побут клієнти центру з настанням холодів, бачила Катерина Шевчук. Олександрові 43 роки. Перебуває у Центрі соціальної підтримки та адаптації вже 3 тижні. Вдалося влаштуватись на роботу різноробочим, розповідає Олександр. Каже, міський центр зайнятості щотижня розміщує актуальні вакансії. Сказали мені люди, що тут є адаптаційний центр, що тут можна помитися, і койка місця дадуть. Я прийшов, помився, дали нові речі, переоділи мене. Показали, де я буду жити, дали білизну, все. Ну, повністю накормили. Ну, так і живу тут. Коли людина звертається за ночівлею, її обов'язково перевіряє медичний працівник закладу. Ми людей направляємо обов'язково пройти флюорографію, це обов'язково. А далі їх оглядає наш фельдшер. Після огляду дають можливість помитись та чистий одяг. Далі оформлюють справу. Видають посвідчення центру, без якого неможливо зробити реєстрацію особи та відновити документи, розповідає соціальний працівник Валентина Жертецька. Ми надаємо реєстрацію місця проживання за нашою адресою. Беремо людину в першу чергу на облік, оформляємо документи, заяву, договір, наше посвідчення, індивідуальний план складаємо, що людині іменно потрібно в такій ситуації. От. І тоді, згідно цього обліку, ми робимо документи. Фінансується Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації з міського бюджету. Допомагають і волонтери. Приносять гуманітарний одяг, гуманітарне взуття. Ну, продукти харчування приносять. Ну, по-різному. У нас навіть буває таке, що люди особисто, от фізичні особи, можуть принести нашим клієнтам пирожки, печені в обід. Просто так, пригостити їх. Щодня, один раз на день, за кошти міського бюджету, ми харчуємо наших клієнтів. 3 рази на тиждень на безкоштовні для нас, ну, безкоштовно для нашого центру, за кошти волонтерів ми надаємо вечері для наших клієнтів. Окрім того, послуги ми надаємо санітарно-побутові. Це кожному з них надається ліжко-місце з чистою білизною, можна прийняти душ,
Є також у нас в центрі психолог, юрист, паспортист. Щотижня працівники центру проводять соціальне патрулювання в місцях скупчення безхатченків і надають інформаційні послуги, запрошують клієнтів до центру. Якщо порівнювати з минулим роком, в цю саму пору в Хмельницькому міському центрі соціальної підтримки та адаптації було 30 людей. На даний момент часу в середньому ночує від 20 до 25 чоловік, каже Дмитро Старцун. Додає, що взимку у центрі, розрахованому на 40 ліжкомість, доведеться встановлювати додаткові ліжка. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 21 спортсмен Кам'янець-Подільського клубу олімпійського тхеквондо «Чайка» обласного центру фізвиховання учнівської молоді змагалися в Румунії на двох міжнародних змаганнях, розповідає тренер клубу Сергій Чайка. За його словами, це були міжнародний рейтинговий турнір класу G1 етап Кубку світу та відкритий Кубок Румунії серед учасників всіх вікових категорій. У етапі Кубку світу змагалися 13 кам'янчан, які здобули 10 нагород – 2 золоті, 4 срібні та 4 бронзові медалі. У відкритому Кубку Румунії з тхеквондо ВТ брали участь 20 спортсменів з Кам'янця-Подільського. 18 з них стали призерами. Вони здобули 8 золотих, 4 срібних та 8 бронзових нагород. Наш випуск на цьому завершено. Наостанок нагадую, що всі наші інформаційні випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube. Там ви знайдете і всі наші матеріали, які також розташовані на нашій сторінці у Facebook та на нашому сайті. До зустрічі о 20:30.